Низку питань, що стосуються економічного та соціального розвитку району у минулому році та плани на рік нинішній, розглянули на сесійному засіданні депутати Шацької районної ради. А перед початком розгляду порядку денного очільник представницького органу Сергій Карпук оголосив про утворення в Раді нової депутатської групи «Патріоти Волині», до складу якої увійшли 3 депутатів – Олексій Писачук, Петро Федунюк та Микола Прасюк. Голова групи Олексій Писачук наголосив, що новостворена спільнота зосередиться на вирішенні конкретних господарських питань, актуальних для району. Подивившись на те, що в обласній раді створена група «Патріоти Волині», ми підтримали це і бачу, що вийшло, створили свою групу. Мета – це в першу чергу розбудова рідного краю, інфраструктури рідного краю, поліпшення умов праці, життя. Шацькі патріоти Волині активно співпрацюватимуть з одноіменною групою у Волинській обласній раді, адже чимало проблем, на їхнє переконання, можна вирішити лише спільними зусиллями. Далі депутати взялися до насущних, як то кажуть, проблем. Зокрема, послухали звіт про виконання районного бюджету за 2019 рік. За загальним і спеціальним фондами районний бюджет за доходами був виконаний на 65%. Фактичний дефіцит скарбниці становив майже 56 мільйонів гривень. Проте на видатках він майже не відобразився. Всі субвенції надійшли 100%, 100% вони були проплачені. Державне управління профінансовано 98%, установи освіти 93%, під фінансові зобов'язання, ті, які були на протязі року. У своїй звітній доповіді перший заступник голови Шацької РДА, що наразі виконує обов'язки керівника виконавчої влади району, Віктор Плейтух, виокремив тему реалізації великого проєкту каналізування територій навколо озера Світязь. Освоєно перший транш європейського гранту, готується реалізація наступного етапу. Проте, як часто у нас трапляється, відро меду виявилось не без ложки дьогтю. Чи то автори проєкту, чи його виконавці не передбачили швидкого приведення до ладу громадських територій, де здійснюються каналізаційні роботи. Так, у нас є тимчасові незручності. Вони є і будуть виникати, тому що, розумієте, копання такої кількості трас, які йдуть по вулицях, звичайно, що викликає незручності. Звичайно, що не все так, як би хотілося. І, звичайно, зараз все не відновиться. Як зазначає Віктор Плейтух, проєктом таки передбачено приведення доріг та тротуарів до того стану, який був, а то й ліпшого. Проте є невеликий нюанс – якщо коштів вистачить. Загалом сесія Шацької районної ради розглянула близько 3 десятків різних актуальних для району питань, серед яких робота поліції, охорона здоров'я, агропромисловий розвиток, питання зайнятості та інше. Обговорювали на сесії і плани, хоч вони і обмежуються жовтнем, коли має бути обрано новий склад представницьких органів. Проте обранці нинішні мають намір довести наявні проєкти, як то кажуть, до пуття. Про них і розмовляємо після завершення засідання з очільником ради Сергієм Карпуком. Продовження будівництва школи, на яку передбачається, школи села Піщі, яку передбачається 34 мільйони. Сьогодні для нас потрібно відшукати в місцевих бюджетах 3 мільйони на співфінансування, а для нас в тих реаліях, в яких ми живемо, це досить велика сума. Турбується керівник ради разом з колегами-депутатами поряд з іншим і про здоров'я своїх земляків. Зокрема, опікується будівництвом нових амбулаторій. Закінчення амбулаторії села Піща, яка фактично 95% виконана, в березні-квітні місяці буде видано в експлуатацію. Ми сьогодні розробляємо проєктно-кошторисну документацію, яка знаходиться на коригуванні ще по одній амбулаторії в рамках співпраці з Світовим банком. Це амбулаторія села Пульмо, де буде передана реконструкція. На це так само шукаємо фінансові ресурси. Тетяна Нечипорук, Микола Гусар, Перший ТІВІ Луцьк для рубрики «Життя громад».